Від 200 до 300 нових випадків хворих на COVID-19 на Закарпатті реєструють щоденно. Понад 30 тисяч хворих зареєстрували загалом із початку пандемії. Левова частка із них – на Рахівщині та Тячівщині. Щодо останнього району, то там ситуація не надто втішна. На сьогодні, якщо беручи за попередній період, дещо ситуація по ковіду погіршилася. Якщо два тижні тому назад у нас завантаженість ліжок десь знаходилася на рівні 20-25%, зараз ми маємо завантаженість рівно 50%. У лікарні перепрофільовано 220 ліжок, 400 під хворих на ковід. Зараз знаходиться на сьогодні 110 чоловік. Тячівська районна лікарня наразі забезпечена усім необхідним для лікування хворих на коронавірус. Але, незважаючи на це, лікувальний заклад переповнений пацієнтами та бракує вільних місць. В реанімаційному відділенні наразі перебуває 8 хворих, шестеро з яких підключені до апаратів ШВЛ. Враховуючи те, що ми в достатній кількості зараз забезпечені концентраторами кисню, потім в кисневих балонах, з усіх, які перебувають хворих, 65 знаходяться зараз киснево залежні. Ну, якщо брати вікову категорію, скажімо, то самий молодий пацієнт, це дівчинка у нас, це 18 років, і найстарший пацієнт – це 86 років. Середня вікова категорія більше всього хворів – це від 40 до 65 років. За словами головного лікаря, ускладнює всю ситуацію і той факт, що в лікарні чимало пацієнтів перебуває із супутніми хворобами. Старші люди, чому вони важкі? Тому що в них є паралельно супутні патології. Це і серцево-судинні, це і захворювання легень, це і цукровий діабет, і інші ці. Зато в них більш важко протікають ці форми ковіда. Медики додають, що не варто забувати і тим паче нехтувати правилами безпеки. Зокрема, часто мити та дезінфікувати руки, одягати маску в людних місцях та при перших симптомах хвороби повідомляти про свій стан сімейного лікаря.